це відео, яке показано тут, це ж теж відео, яке піратськими засобами з інтернету витягнуте і потім змонтоване. Фрагменти відеоряду, за словами авторів проекту, показують справжні умови праці на виробництвах у Кам'янському. Над виставкою Кіптєва Даніїл та Андрій працювали від березня цього року. Уперше місто Кам'янське їх зацікавило аварією електротранспорту у 1996 році. Трамвай відказали тормоза, він влетів в бетонну плиту на скорості 80 км в час. Вот. І це була тема відчасті журналістського розслідування, відчасті художественного розслідування. І паралельно ми вивчали город Кам'янського. Кіптєва – це 12 фоторобіт, відеоінсталяція, пластмасове листя та пил на підлозі. Ті, які на стіні, це листя з кафе, яке знаходиться возле прохідної ДМК. Ми прийшли, договорились, що нам потрібно для виставки ці листочки, і у нас вийшло їх отримати. На світлинах стіни будинків із різних спальних районів Кам'янського. На кожній стіні – буква. Склавши разом літери, отримаємо не зовсім нормативний вираз. Заздалегідь виняли автокран, і хлопці на автокрані кожну цю букву писали на торці будинку. Це можна прочитати тільки зараз тут, в Артсвіті. До цього це ніхто не знав. І коли питали, що ви пишете, хлопці казали, що вони пишуть алфавіт. Навіть водій автокрану не знав. Автори ж наголошують на тому, що насправді місто втрачає ресурси. З однієї сторони, це історія опять же, і екології регіону. Это история об оттоке населения из Кам'янського и из Дніпропетровської області. Цей проект хлопці називають не лише мистецьким, а й науковим. За допомогою художніх форм вони говорять про соціальне. Вони, на відміну від науковців, які досліджують, просто інформацію, їх задача інформацію зберегти, розкласти по поличкам, надати їй якийсь тип та форму. Художники після того, як вони все переробляють, всю цю інформацію, вони її мають інтерпретувати, пропустити через себе, художнє осмислити і подати в художній формі. Виставка Кіптєва до 13 жовтня чекає на глядачів у галереї «Артсвіт». Оля Василець, Дмитро Большак, новини 9 каналу.